Вам пропонували взагалі виступати в Росії? Кожен з нас має право на помилку і має право на прощення цієї помилки. Перший ешелон українського шоу-бізнесу просто втік. Якщо вони повернуться, то їм дадуть тут місце. Я не погоджуюсь. Вони продовжуватимуть створювати бездушний контент, який не несе в собі якихось сенсів. Ті суми, які вони додадуть, це дуже мізерні суми, насправді, в порівнянні. В мене є діточки, я оплачую їхнє життя. Чи планують вони залишатися в Європі на постійне місце проживання? Я не знаю, люди по-різному можуть це сприймати. Хтось може мене засуджувати. Чи буде сьогодні ваша кохана присутня в залі на концерті? Я взагалі людина, яка дає іншим людям другий шанс. Після розлучення ви сказали, що ви не хочете обговорювати своє особисте життя, але зараз навколо вашого особистого життя ходить дуже багато різних пліток, і ви їх стовідсотково бачили, читали в мережі. Зрештою, чи буде сьогодні ваша кохана присутня в залі на концерті? Маю два варіанти відповіді. Перший варіант – моя кохана в моєму серці, вона завжди зі мною, в залі, хоч не в залі. Інша – я не коментую своє особисте життя. Ваші діти на початку повномасштабної війни разом з вашою екс-дружиною евакуювалися до Японії, і ви розповідали про те, що вони не планують там залишатися на постійне місце проживання, і що вони зрештою хочуть переїхати поближче сюди, в Європу. Чи вирішили вже коли і куди вони планують переїхати в Європу? І чи планують вони залишатися в Європі на постійне місце проживання, чи рано чи пізно повернуться в Україну? Так, ми обговорювали це і домовились про те, що цього року, цього літа, напевно, вони переїдуть в Іспанію. Там в мене є друзі, яких я попросив допомогти там, облаштувати, там, підшукати квартиру і так далі. І так далі. Ганна привезе дітей в липні місяці і віддасть їх мені. Я почну з ними гастролі по бабусям і дідусям. Вона полетить в Іспанію і там почне облаштовувати побут для того, щоб в вересні діточки переїхали вже туди. Але з Настю ми розмовляли. Настя вчиться дистанційно в київській школі, тому вона якби вільна в обиранні собі місця проживання. Ми з нею домовилися, що вона буде жити то тут, то там. Чи планують вони повертатись в Україну? Скоріше за все, поки що, напевно, ні, тому що ситуація ще трохи важкувата. І я не знаю, люди по-різному можуть це сприймати. Хтось може мене засуджувати, що діти мої там, не будуть жити в Україні. Ну, ми всі батьки шукаємо для своїх дітей, знаєте, такі оптимальніші варіанти для того, щоб точно не перейматися безпекою рідних, найрідніших для тебе людей. Тому поки що хай вони поживуть там, а далі буде видно, звісно, якщо ми переможемо в найближчому майбутньому, то чому б їм не повернутися в Україну і жити? А син пішов у перший клас в Японії, то він буде переводити школу в Європі? Трошки походить там, так. Трошки походить там, потім почне з вересня вже ходити в європейську школу. Ну, такий. Малого життя покидало так, що буде знати багато мов. Чим більше знаєш ти мов, тим краще, тому все добре. Чи обговорювали, куди, можливо, донька вже хоче вступати? Вона думає про це чи ні? Вона ж хотіла музикантом бути? Вона хоче і до цих пір бути музиканткою. Я, от, до прикладу, мені це дуже хочеться зробити, коли вона приїде сюди, бо у нас якраз почнеться тур Україною, і я зможу її з собою брати в цей тур, і вона може цим всім якби знов проживати цей процес, тому що вона їздила ще коли в нас був автомобільний тур, вона їздила зі мною, там мерч продавала, чимось займалась, коротше, дитина. І тут я хочу те, щоб вона зі мною поїхала. Зрозуміла, як це все, там, вже зрозуміла з висоти 15 років, а не 12, як це все відбувається, які це несе за собою виклики, як важко це чи не важко і так далі. Гурт «Без обмежень» жодного разу не виступав в Росії. Є дві причини. Одна з них ідеологічна, друга практична. Ідеологічна полягає в тому, що музика наша, хоча в нас є дві пісні російською мовою, так склалося, там пісня «Польот» і пісня, не пам'ятаю, як називається, ми ніколи не створювали контенту, який був би там, напевно, цікавим. А друга практична, і це, я думав про це питання в часи, коли було модно українським артистам їздити в Росію, ми боролись за українського слухача. Ми тоді були не супер надто популярні, якщо чесно. І Росія для нас була і ідеологічно, і практично дуже-дуже далеко. Я на неї навіть не звертав увагу. Я займався тим, щоб популяризувати творчість без обмежень в Україні. Чи до 2014 року вам пропонували взагалі виступати в Росії? Ні, мені пропонували після 2016 року. Ну і, звісно, ми відмовились і сказали, що ми не приїдемо. Це були якісь внутрішні корпоративи? Це були українці в другому поколінні, батьки яких виїхали ще в Радянському Союзі на Далекий Схід, в газодобуваючі регіони. Там вже народились їхні діти, і вони себе ідентифікують як українці. Це був 16-й рік, і ми списувались, зі мною розмовляли українською мовою, казали, що дуже люблять без обмежень, і чи могли б ми приїхати до них. Я запитав, звідки їхні батьки родом, мені відповіли, що з Вінниччини. Я сказав, приїздіть тоді на Вінниччину, і там вже зможете почути без обмежень. Розквіт гурту без обмежень припав, власне, на останні 2 роки під час початку повномасштабної війни. Чи пов'язуєте ви це з тим, що ось цей верхівка, перший ешелон українського шоу-бізнесу просто втік, емігрував і все, і звільнилося місце? Я не погоджуюсь з тобою, що розквіт припав саме на ці 2 роки. До цього ми вже досить непогано працювали, і в нас було купа турів. Ми зібрали Палац спорту і планували зібрати Олімпійський. Ми б його зібрали, якби не пандемія коронавірусу. Тому розквіт почався до Великої війни, а зараз просто вчергове ми спостерігаємо ситуацію, коли важкі події нагадують людям про своє. Тому що така історія була з українським шоу-бізнесом, коротко тривало, але була після Революції Гідності. Тоді теж люди зрозуміли, що актуальність своїх артистів, митців і взагалі продукції, я про себе скажу, я після Революції Гідності, до того я заходив в магазин і купував щось, що мені треба. Мені було, в принципі, все рівно країна-виробник цього продукту. Там Україна, зарубіжжя, західне або східне. Чесно вам кажу, я просто дивився, що мені треба. Після Революції Гідності я почав обирати український продукт і купувати українські продукти. Ну, принаймні, не купувати російські, так? Це ж саме відбувалося і в культурному середовищі так само. Люди почали звертати увагу на українських артистів, а після початку Великої війни, звісно, що це виросло в рази, і це дуже добре. Тим не менше, багато програмних директорів і керівників медіахолдингу говорять про те, що якщо вони повернуться, то їм дадуть тут місце, їм дадуть тут право знову виступати, тому що, як не крути, але вони будуть давати рейтинги. Як ви, як артист, будете на це реагувати, якщо раптом так станеться? Та нормально буду реагувати. Я буду реагувати на контент, який вони створюють. Якщо вони продовжуватимуть створювати бездушний якийсь контент, який не несе в собі якихось сенсів, то мені буде це не подобатись. А як можна пробачити за те, що їх 2 роки не було, а потім вони раз… Значить, не було. Вони ж не в Росію поїхали. Ті, хто поїхав в Росію, тим, вибачте, хана. Тобто вони вже не повернуться. А тим, хто просто перестав займатися творчістю через те, що вони виїхали, або просто людини нема натхнення, і вона, якби, може і тут, але не працює, ну… В кожного є свої якісь причини для такої поведінки, я не знаю. Мене не… Я взагалі людина, яка дає іншим людям другий шанс. Тому мені здається, кожен заслуговує на другий шанс. Якщо ти робиш багато помилок, ну то певно, що ти вже не заслуговуєш на ці шанси. Але кожен з нас має право на помилку і має право на прощення цієї помилки. Сьогодні у вас такий нетиповий концерт для гурту «Без обмежень» – це акустична програма, і з цією акустичною програмою ви відправляєтесь в тур Україною. Чому ви вирішили це зробити, які нюанси будуть в цьому турі? Ну, рано чи пізно будь-який артист хоче зробити якусь акустичну програму, це природньо, тому що ми постійно граємо в одному якомусь звучанні, і вже, напевно, прийшов час. Є такий жарт, якщо чесно, музиканти жартують, коли тобі нема вже що заграти, ти граєш з оркестром. Але це не той випадок. Виникла така в мене ідея, десь півроку тому назад ми це все обговорили. І почали цим займатися, займався збиранням цього всього в один звучащий, нормально, красивий, якісний організм. Займався цим Олексій Бережний, наш барабанщик, він завжди в нас відповідає за такі історії. І Просто до цього ми мали практику виконання там, під дві гітари з Льошкою на початку Великої війни ми їздили. Потім ми запрошували струнний квартет і грали під дві гітари плюс струнний квартет. І я тоді зрозумів, що це звучить дуже красиво і навіть витончено. І от так ця ідея виросла до того, що 15 людей зараз на сцені одночасно грають цю музику. А на що ви збираєте гроші і яку частину плануєте передати? Ми плануємо за цей тур зібрати 3 з гаком мільйони гривень для закупівлі, звісно, FPV-дронів. І перша ціль взагалі була 15 снайперських комплексів для снайперської частини полку Азов. Та? І я вам скажу відверто, що вони вже закуплені і вже передані хлопцям. Гурт «Без обмежень» за час повномасштабної війни ви задонатили на допомогу Збройним силам України більше 50 мільйонів гривень. Так, але не ми задонатили, ми разом з багатьма людьми по світу зібрали ці гроші, і через нас вони вже були реалізовані і задоначені. Так. І зараз взагалі всі артисти в українському шоу-бізнесі свої концерти подають під соусом благодійності. Так. На кожній афіші благодійний концерт. Але подейкують, що часто ті суми, які заробляють артисти, і ті суми, які вони додають, це дуже мізерні суми, насправді, в порівнянні. Минулого року в «Українській правді» ви говорили, що ваш відсоток грошей, які ви донатите, це 70–80% від загального прибутку від концертів. Зараз ця сума змінилася? Приблизно така сама. 50, 60, 70 – це залежить від, насправді, суми. Тому що є якийсь граничний мінімум, який потрібен для існування колективу і людей, які в ньому працюють. А «Без обмежень» – це не нас 5 на сцені, це багато інших людей, це їхні родини, це їхні діти і так далі. Ці всі люди залежать від того, працюють вони з нами чи ні, тобто працює «Без обмежень» чи ні. Скільки Сергій Танчинець на місяць витрачає на свої потреби? На свої особисті потреби? На свої особисті потреби. Ой, ну я не знаю, їжа, автомобіль там. Та, мені здається, там близько, можливо, $1000, напевно. Щось приблизно того, я, чесно кажучи, не дуже сильно. Мені, в принципі, нічого не треба. Одяг носиться довго, їм я мало. Автомобіль заправляється, але я їжджу мало теж, тому що ми постійно в дорозі. На себе особисто я витрачаю, мені здається, порівняно небагато. В мене є діточки, які залежать від моєї, їм, якби, їхнього, їх, ну, я оплачую їхнє життя, та, типу. Туди я витрачаю, можливо, на їхні подорожі, ми зараз прийде літо, вони кудись поїдуть, я це все, звісно, буду туди витрачати гроші. Себе особисто порівняно небагато. Тому що все, що, в принципі, мені треба, в мене є. І одяг, і телефон, і, не знаю, і автомобіль. Цікавлять якийсь брендовий одяг зараз чи ні? На мені нема нічого такого, що я міг би назвати супербрендовим одягом. І, в принципі, в моєму ні гардеробі, ні в якихось там речах. Я маю на увазі окуляри або годинник. Годинник Apple, окуляри $80, мені здається, коштували. Одяг на мені звичайний. Мене нічого такого супер не привлікає, направду.